Вітаю вас, мої дорогенькі. Попередження сьогодні від вищих сил. Про що хочуть попередити? Зараз дуже важлива ситуація, інформація буде, тому налаштуйся просто почути, сприйняти спокійно. І так, про що хочуть попередити тебе вищі сили? Давайте подивимося взагалі, що бачать вищі сили. Тут яка закрита інформація, іде, ти робиш вибір, начебто з закритими очима. Вищі сили бачать, як ти бачиш, роздвоєність якусь таку, дві дороги, і незрозуміло, яка дорога саме твоя, куди йти. Це вони бачать. Вони хочуть попередити саме про певні складнощі через те, що ти наче закритими очима йдеш. Так, і про що вони хочуть попередити? Так, вони саме в цьому бачать складність. Давайте дивитися, про що хочуть попередити тебе вищі сили. Цей крок, цей вибір значно впливає на твоє майбутнє. Це дуже важливе рішення. Що це за рішення взагалі? Яке ти робиш буквально закритими очима? Рішення, яке потрібно прийняти швидко. Обрати шлях швидко. Це прям кармічна ситуація, говорять вищі сили. Це щось таке прям дуже важливе. Так. Ага, тут якісь люди є, які хочуть закрити від тебе цю правду. Від тебе цю правду закрити. Це настільки важлива ситуація, настільки важлива інформація, що зараз просто розслаб мозок і нехай душею сприймається ця інформація, щоб, як кажуть, точно вона попала в ціль для опрацювання. Давайте ще раз, про що хочуть попередити вищі сили тут? Напрям руху. Тобі хочуть, ну як, буквально закрити дорогу, бачиш? Закривають цю дорогу, не показують. А, це тобі хтось завзяв в'язю за ті очі. Хтось буквально не хоче, щоб ти рухалася. Напрям твій закривають. Попередити хочуть. Напрям. Закривають твій напрям. Що за напрям? Напрям роботи, можливо. Напрям. Десь тобі. Десь тобі хочуть буквально зашкодити. Але це такі таємні, кулуарні дії, що там взагалі не підкупаєшся. Хто і як, і що. Крисок показують. Ти реально, якщо ти тут зараз, так, це тобі було потрібно, конче потрібно почути. Так, добре. Але будемо легше сприймати все, що відбувається, воно відбувається на нашу користь, так? І розумій, що все відбувається в житті, кажи собі, на мою користь. Те, що ти зараз почула, просто попроси свою підсвідомість цю інформацію якось переварити і видати правильні дії, щоб мозок скерував твій організм на правильні дії. Про що тут хочуть попередити вищі сили? Але десь глибоко-глибоко. В цьому видніється все-таки
Ситуація, яка буде розв'язана на твою користь. Тобто ситуація розв'яжеться на твою користь. І саме підсвідомість допоможе тобі в цьому. Тобто, як я сказала, одразу підсвідомість сама й вийшла. І вона тобі сказала, тобто твоя душа, так, вона сказала, що я цю інформацію тобто, трансформую на її користь. Ну, дівчата, я не знаю, тут реально якісь магічні все-таки енергії в нашому егрегорі, дорогенькі дівчата. Ми зібралися тут не просто так, не просто поговорити. Тут реально відбуваються чудеса, які ти зараз побачила, так? Буквально були з потока вирвані слова, і тут ці слова реалізувалися буквально тут і зараз. Тобто на твою користь, настільки яскраво, настільки шикарно ти вийдеш з цієї ситуації, це просто, не знаю, обійняти і плакати від щастя. Ти будеш сама радіти тому, яка ти класна, яка ти взагалі розумничка, що вийшла з цієї ситуації просто на користь собі, не просто там не зашкодивши, а на користь собі. Так, добре. Навіть просто не показують, що там, як там якісь кулуарні мотиви. А ти виходиш чистою і навіть іще з прибутком. Та тут взагалі на дні колоди йде сонечко, яке говорить просто про повноцінну тобою, ну як, повноцінно енергетично наповнену особистість, яка вийшла із скрутного становища, ще більше заробила, ніж було. Так, що нам потрібно знати з цієї ситуації? Ще, можливо, потрібно щось знати? Скажіть нам, будь ласка. Не погоджуйся на чиїсь провокації. Будь хитрішою. І тут в цьому мудрість саме. Будуть несподівані якісь ситуації. Просто на несподівані ситуації ця лисичка, вона готова завжди. Завжди. Тобто, коли вона біжить, їй під ноги трапляється все. І ці, як капкани, так? І все, що завгодно. Тобто, вона дійсно, щоб вирватися з капкану, навіть, ну що, вона там лапку собі відгризе. Тобто, зрозумій, що ти можеш щось втратити, так, звичайно. Але ти виграєш багато. Головне, будь цією лисичкою. Знай, що в тебе є більше, ніж просто ти сама. Цієї красуні є десь нірка, а в нірці, напевно, щось дороге їй, і вона туди хоче принести цю здобич. В тебе є твоя сильна сторона, в тебе є твоя сильна, темна, можливо, навіть сторона поганої дівчинки, яка тобі тут саме допоможе. Угу. Тобі все йде на користь, буквально все, весь світ, як всесвіт, так? Мій світ мене береже. Оце просто промов собі і знаю, що так воно є. Саму ситуацію навіть не просто не хочуть показувати, бачиш? А просто говорять, наскільки ти крутезно вийдеш із цієї ситуації. Будуть люди, тобто вся ситуація в тому, що будуть ті, які тобі просто капкани роблять під кожну ніжку. Намагайся їх побачити одразу. А тобі допомагають вищі сили. Просто вони тримають тобі оцю, як мотузочкою говорять, тримай. Тримаємо тебе, підтримаємо, зловимо, якщо будеш падати. Просто довіра і натхнення в своїй праці. Будь спокійною, будь такою, знаєш, яка має свою основу, свій фундамент, свій цей бекграунд, так, свій стержень. Тут взагалі, бачиш, що нам потрібно знати тут? Ну, давай. Що все рівно закінчиться на твою користь. Ти здобудеш із цього нехорошого, бо я бачу, прям воно летить тобі. Щось дуже-дуже світле і прекрасне. Тут нам і чоловіка навіть тобі відкрили. Але одразу не хотіла показувати, не знаю, можливо, щоб не наврочити.
все буде добре, буде нове життя, буде нова пара. І що б там не було, просто знай, вищі сили підтримують тебе на кожному кроці. Якщо ти бачиш, як в притчі, пам'ятаєш, тільки бачила тільки одні сліди, то тебе просто не ти сама йшла без ангела, а просто тебе несли на ручках. Все буде добре. Ну все, дівчаточка, дякую вам за увагу, дякую за цю енергетику, шикарну енергетику, яку ти даруєш цьому каналові. Дякую тобі за всю підтримку і фінансову підтримку. Настільки я відчуваю, що це тобі допомагає, що я готова робити ще більше і більше, творити так на цих каналах. Дякую за все. Став лайки, підписуйся, як бажаєш. І знай, що кожного дня тобі буде приходити новеньке відео для того, щоб ти покращила своє життя. Буду вдячна за твою підтримку. Окей, тоді на все добре, до нових зустрічей, па-па.